Мені подобається малювати, тому що це результат моєї праці. Це робота над помилками, нові емоції, це моя творчість, це моє життя. Автор картини Таміла Рамазанова, 13 років. Підвіконня. Графіка, пастель, 2017 рік. Харків, Україна. Ротарі підтримує дітей та освіту. Ротарі Інтернешнл – міжнародна благодійна організація, що нараховує у 220 країнах світу понад 33 тисячі клубів, що об'єднують понад 1 мільйон 200 тисяч людей. Добрі справи примножуються. Долучайся!